малята! Добрий день, дорослі! Вас вітає програма «Кошик творчих ідей». Сьогодні в студії Остапчик і Алла Юрівна. Як завжди, в кошику дуже цікаве, креативне заняття. Але, малята, перегляньте, що він нам приготував для цього заняття, і хутенько біжіть ці матеріали приготуйте. Що нам кошик приготував для того, аби ми могли створити сьогодні наш шедевр? Це мушлі, так? Пензлики. Пензлики, гіпс і фарби. Фарби, так? Фарби. І основа – це ось такий шматок гіпсокартону, такого старенького гіпсокартону, вирізаний кружечком. Ну, якщо мушлі, то, відповідно, ми будемо створювати композицію на морську тематику. 24 вересня у світі відзначають День моря. Територію України омивають води Чорного та Азовського морів. У Чорному морі не водяться морські їжаки, восьминоги, кальмари та корали. В його водах проживають близько 2,5 тисяч видів тварин. Для порівняння, у Середземному морі їх близько 9 тисяч. Головна риса Чорного моря – відсутність життя на глибині від 150 до 200 метрів через насиченість води сірководним. 7,5 тисяч років тому Чорне море було найглибшим на Землі прісноводним озером. Про це йдеться в одній із гіпотез виникнення морів. Найглибша точка моря розташована на південь від Ялти. А найбільший острів Чорного моря – Джарелгач, який відносять до Херсонської області. На його території розташований Джарелгацький національний природний парк. Азовське море є найдрібнішим морем у світі. Його середня глибина – 8 метрів. У водах Азовського моря дуже мало солі, через це воно дуже швидко замерзає взимку. Азовське море дуже багате рослинними і тваринними організмами. За кількістю риби на одиницю площі Азовське море в 6,5 разів перевищує Каспійське, в 40 разів Чорне та в 160 разів Середземне море. Слов'яни називали Азовське море Суроським або Синім. Сучасна назва, відповідно до однієї з версій, походить від арабської назви Барх-ель-Азов, що означає «темно-синє море». Якщо купатися в Азовському морі в літню ніч, коли на небі немає зірок, можна побачити, як світиться вода. Це світіння відбувається завдяки деяким видам планктону, який живе уздовж берегової лінії. Малята, це буде морське дно. Так, це буде морське дно, це буде таке собі рельєфне панно з використанням флоромозаїки. Тобто ми використовуємо ось такі природні матеріали. Камінчики, мушлі, от, і за допомогою гіпсу будівельного, звичайного, який ми розведемо з водичкою, ми ці матеріали будемо закріплювати на ось цю основу. Спочатку нам потрібно продумати, яка ж у нас буде композиція. Для цього потрібно легесенько розкреслити, як матеріали в нас будуть розміщуватись на у цьому колі. Для цього ми беремо простий олівець і починаємо працювати. У нас буде ось така закручена композила. У нас буде композиція закручена в коло. Зараз ми легенько ось так намітимо лінії. І якщо ми будемо наклеювати мушлі, то будемо міркувати так, що від початку у нас будуть мушлі великі. А ось коли вони будуть закручуватися до серединки, тут будемо використовувати маленькі. Тому ми переберемо великі мушлі до великих мушель, маленькі до маленьких. І камінчики так само. І середні тут. Так, так, так. У нас буде композиція в колі, як ми вже казали, і нам потрібно закрутити наші матеріали ось так, в спіралі, в коло. Зовні у нас будуть які мушлі? Великі. Великі, а до середини ближче? Середні. Середні, а в центрі? Маленькі. Малесенькі. Тому ми перебрали ось так більші матеріали в один кошечок. От, а ось тут буде у нас просто загіпсована частина,
І ми її покриємо гіпсом і трішечки за допомогою стека ми отак її продряпаємо, аби вона така була рельєфна і нагадувала нам якісь такі елементи хвиль, бульбашок, підводного царства. Ну, от такі от цікаві рельєфні моменти. На нашу основу такими частинками, хай вони трішечки навіть і стікають. От, і сюди викладаємо на них що, Остапчик? Мушлі. Мушлі. Давай, викладай. Так, мушлі ми приклеїли, і зараз нам потрібно оцей рельєфчик зробити, що ось тут пусте місце залишилось, тому ми знову розводимо гіпс. Остап, бери стека, зараз будемо цей гіпс дряпати, аби у нас вийшло, така от такий рельєфчик у вигляді хвилі, або закрученого якогось морського дна, можливо, які водорості, правда? Довгі морські. Або щупальця, каракатиці, або восьминога. Так? Наче краба. Так? А ти знаєш якийсь віршик про якогось морського звіра або жителя? Про кого? Про медузу. Про медузу? До сонця медузики повернули позики. На хвилях узяється і до сонця усміхається. І зараз вимішуємо гіпс, і оцей гіпс викладаємо і відразу стеком починаємо дряпати. Дряпаємо такими лініями, які би закручувались отак, отаким чином, отак. Раз, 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 раз. Такі, щоб спіраль закручувались. Вони можуть бути рівні, вони можуть бути закручені. Почекай, почекай, Остап, я викладу гіпс. Гіпс викласти потрібно так, аби не залити наших уже готових, нашу готову мозаїку. Тому що якщо ми її зальємо, вся робота піде, буде намарно, тому що ми ж старалися перед тим. І мушлі на морі збирали. Малята, напевно, багато, хто вже з моря приїхали, тому що канікули закінчуються. Так, відпочивали. А не лише на морі, ми на річці також мушлі збирали, правда, Остапе? Ми збирали і на річці мушлі, можливо, і з річковими мушлями можна зробити. Такі от гарне пано цікаве. Попрацювали ми вже з гіпсом, і зараз нам потрібно нашу роботу розмалювати. Так, для цього ми візьмемо банку ось такої водоемульсійної фарби, змішаємо з якимись кольорами такими, чи червоними, чи синіми. Зараз ми поміркуємо, пофантазуємо. Так, а можливо зробимо такі якісь
колір якийсь такий мусковий, чи фіолетовий, чи синій. Оце. От, і трішечки затонуємо. Ось цим. Угу. Зараз ми вже на змішували кольори, який у нас вийшов такий сірувато-бузковий відтінок. От якраз відтінок, який нагадує колір підводного дна, камінчиків, правда? І з ним ми зараз хочемо затонувати от саме оці рельєфи, оці що, гіпсові рельєфи. Не гіпсову мозаїку, от, а рельєфчики. Спочатку ми темнішим затонуємо, а потім його висвітлимо. Подивіться, малята, як це виглядає. На морському бережку, на гарячому піску підставляють сонцю спинки Остап, Бодя і Даринка. Так, а що це за Остап, Бодя і Даринка? Мої друзі. І Остапчик, Бодя та Даринка назбирали ось ці мушлі, а ми з Остапчиком створили ось таке морське пано. Малята, хутенько біжіть! Збирайте матеріали. Це можуть бути не лише мушлі і камінчики морські. Це можуть бути каштани, правда? Лузочки з горіхів. От, цікаві камінчики, які ви десь назбирали і до себе в коробочку поскладали. І от такі. Мушлі різноманітні, так. І хутенько створюйте різноманітні цікаві композиції. Для цього багато не треба. Лише звичайний гіпс будівельний, який ви попрохаєте у своїх дорослих, аби вам купили, і ваші умілі руки. Його не вичерпать нікому і не засипати піском. По ньому не зробити стежку і не піти пішком. Так, по нашому морю не можна ходити. Ним можна лише захоплюватися і оздобити інтер'єр власної кімнати. Малята, хутенько до роботи! Працюйте, творіть, малюйте! А кошик творчих ідей бажає вам усього найкращого. До побачення! Па-па!